Гурту Open Kids «Покоління танці» розпочався з Харкова і охопить всі великі міста України. В рамках цього туру дівчата влаштовують зустрічі із шанувальниками, аби запросити до участі в Башка Kids Awards. Це перша премія для дітей та підлітків у сфері шоу-бізнесу. Дітям негде себе проявити, каких-то конкурсів глобальних таких нет, і ми хочемо зробити першу таку премію, таку, щоб діти ходили з цими наградами і показували, що вони виграли Башка Kids Awards. Мы хотим развивать украинский детский шоу-бизнес, потому что нет такой платформы, как Ангелина уже сказала, и мы не создаем себе каких-то конкурентов, мы наоборот будем рады, что продвигаем. Да, что в нашей стране будут появляться новые проекты. Дівчата ж на цій премії будуть тільки в якості журі, хедлайнерів, а також головного призу. Переможців гурт обіцяє зняти у своєму новому літньому кліпі. Самі ж поки мандрують Україною і накопичують усе більше і більше шанувальників. Наприклад, у Києві зібрали 2 солдаути в один день. Пам'ятає гурт і свій перший аншлаговий концерт. Это была Одесса, когда только к нам приехала Аня. Да, и мандраж, мурашки по коже. Да, мы очень была новая программа, новая участница, нам нужно было как-то вместе связаться и все сделать. Но у нас получилось, да. У новой программе «Покоління танці», с якою приехали девчата, з'явилися еще 5 участников. Мы будем выступать с нашим крутым балетом Open Crew. Мы редко берем их по Украине, но сегодня они будут зажигать. Но сегодня мы решили их взять. Да. Чтобы не только мы танцевали, но и они. Для них гурт – це родина. У них навіть є спільні мрії. Ну, вообще, у нас с девчонками часто бывают такие идеи. Вот круто было бы создать отель Open Kids или кафе, ресторан Open Kids. Может, какой-то свой шоу-рум. Вообще, это было бы классно. Уйдем в бизнес. Будем бізнес-вумен. Да. Відкриті юні та веселі. Open Kids запалили залу ККЗ з першої пісні. До слова, найстаршій учасниці Валерії незабаром виповниться 18, а наймолодшій Юлії буде 15. Що ж до віку шанувальників, то тут можна побачити як 4-річних, так і 20-річних прихильників. Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.